Час новин на телеканалі РТБ, у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Жителям Рівненщини важко контролювати, чим займаються депутати обласної ради, так вважають представники громадянської мережі «Опора», які провели дослідження відкритості головного представницького органу нашого краю. Кажуть, найбільше нарікань до сайту, який міг би розповідати про діяльність облради повніше. Більше про це у наступному сюжеті. Діяльність Рівненської обласної ради відкрита, але не зовсім. Принаймні, певні претензії до людей, які, власне, займаються висвітленням роботи депутатів, мають місцеві активісти. Після, власне, проведеного дослідження вони сформулювали цілий список вимог, над якими потрібно попрацювати. Найбільше претензій представники громадянської мережі «Опора» мають до сайту обласної ради. Кажуть, на нього витрачаються кошти платників податків, а свої функції він виконує погано. Відтак, вважають активісти, людям важко здійснювати громадський контроль за тими, кого вони обирали. Там немає ні інформації по рішеннях, щоб її вільно можна було знайти без проблем. Там немає інформації по сесіях, протоколів, там немає стенограм, там немає інформації про витрачання бюджетних коштів, там немає навіть такої основної інформації, яка в будь-якому випадку має бути оприлюдненою, про вільні посади і процедуру заміщення. Відповідальна за цей сайт Ірина Бовсунюк із критикою погоджується частково. Каже, вони розміщують на інтернет-ресурсі усе, що прописано в законі про доступ до публічної інформації. І те, що ви кажете, що не оприлюднюються протоколи і засідання сесій, не оприлюднюються стенограми, да, вони в нас є. Ну, немає вимоги щодо їх оприлюднення. Стосовно рішень, рішення всі є. І, зокрема, рішення про обласний бюджет. Кошти обласного бюджету всі. Це розпис, обласний бюджет, розпис коштів обласного бюджету. Вам ніхто не буде на блюдечку з головою кайомочкою приподносити, як і що. Ще одним із недоліків, за словами активістів, є робота із інформаційними запитами. В більшості випадків отримати законну відповідь на звернення надзвичайно складно, а іноді їх взагалі ігнорують. Виправити цю ситуацію обіцяє новообраний голова обласної ради Михайло Кирилов. Рівненська обласна рада – це, скажімо, інститут, якому кредит довіри надали саме ви, мешканці Рівненщини. Тому моїм завданням є повністю зробити цей орган прозорим, відкритим і насправді таким, який буде представляти інтереси територіальної громади. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Виплата пенсій медикам, котрі працювали у шкідливих умовах і раніше пішли на відпочинок, повинна здійснюватись за рахунок коштів пенсійного фонду, а не місцевих бюджетів, вважають у Корецькому районі. За словами районного керівництва, суми цих виплат щороку зростають, і це не дозволяє поліпшити фінансування медицини. Тему продовжить Людмила Васюха. Олена Томашевська майже чверть століття пропрацювала в інфекційному відділенні. Жінка щодня ризикувала підхопити якусь хворобу. Нині їй 53, і вона планує вийти на пенсію та виховувати внука. Хочеться відпочити, то що ризик є, праці, звичайно. У минулому році за рахунок районної лікарні пільгову пенсію виплачували лише одному працівнику. Цього року таких людей стало більше, і сума виплат збільшилася майже у 7 разів. У 2014 році в нас передбачається 3 чоловіки. Це працівник інфекційного відділення, тубкабінету і рентгенкабінету, на яких закладено в бюджет у лікарні, подано на затвердження до бюджету лікарні 72 тисячі. Ці кошти на кожного пенсіонера-пільговика надходять з районного бюджету. Так триває впродовж 5 років, доки людина не досягає пенсійного віку. Коли виповнюється пенсійний вік, пенсіонер має право перейти на пенсію за віком і тоді вже йде за рахунок, виплачується, фінансується за рахунок пенсійного фонду. Район себе забезпечує, дотаційний наш район, забезпечує себе 22%, інша сума надходить по перерозподілу пенсійного фонду з державного бюджету. Така ситуація не лише у Корці, розповідає голова райдержадміністрації Михайло Волинець. На його думку, пенсійний фонд від самого початку повинен брати на себе виплату подібних пенсій. А то виходить, що хоча видатки на медицину і збільшуються, однак реальних грошей лікарні отримують все менше. З одного боку, ми збільшуємо видатки на медикаментозне забезпечення, збільшуємо видатки на утримання лікарні до минулого року, але якщо подивитися їхнє потім використання, то інколи в того ж головного лікаря бувають зв'язані руки, коли він змушений обов'язково заплатити пенсії чи обов'язково заплатити за медикаменти, як я казав, і тоді постає питання утримання самого закладу досить гостро.
Ця проблема виникла не сьогодні, розповідає Михайло Волинець, і вирішувати її слід на загальнодержавному рівні. Він сподівається, що до думки керівників району дослухаються народні депутати і внесуть зміни до чинного законодавства. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». 25 років виповнюється цього тижня із дня виводу радянських військ із Афганістану. Десятилітня війна забрала життя, за різними даними, до 25 тисяч радянських солдат. Не повернулися додому і більше сотні уродженців Рівненщини. Загалом вже нині в області проживає понад 2,5 тисячі, як їх тоді називали, воїнів-інтернаціоналістів. Історія одного із них, Сергія Зінича, у нашому першому сюжеті із циклу, присвяченому 25-річчю закінчення афганської війни. Бойовий шлях Сергія Зінича розпочався наприкінці 1984 року в Узбекистані. Тоді його разом із сотнями таких же солдатів відправили до навчального полку у місті Термез. За ним – Афганістан. Ми вже тоді розуміли, куди ми підемо і який обов'язок ми будемо виконувати. Сержант інколи виводив нас на сопку і показував, бачите, от там річка. За тою річкою Афганістан. Там вам прийдеться служити. Вже знаючи про місце служби, батькам Сергій Зінич писав, що служитиме у Монголії, аби ті не хвилювалися. Водночас, каже, звістку про відправлення до Афганістану усі в полку сприймали спокійно. Ми розуміли, що це є військовий обов'язок, що це є конституційний обов'язок кожного громадянина захищати свою державу. А так як тодішня ідеологія зводилась до того, що треба прикрити південні рубежі нашої великої батьківщини, то до цього в більшості відносилися спокійно. Після 3 місяців у Термезі танкіст Сергій Зінич відправився до Кандагару, де прийняв перше бойове хрещення. І душмани почали проводити мінометний обстріл, щоб збити і підрозділ піхоти, і наш танк із зайнятих позицій. Це був перший бій, коли реально почали рватися мінометні міни, коли реально почали з'являтися перші поранені. Тобі 18 років, ти дивишся з такими розкритими очима на це все. І думаєш, Боже, за що ж це все мені таке? Таких днів за 2 роки служби чоловік пережив безліч. Втім, свій головний і найважчий бій він прийняв за 3 тижні до відправлення додому під час бойової операції на афгансько-пакистанському кордоні. Ми були поставлені на підкріплення десантно-штурмового батальйону нашої бригади. І йшли в голові колони, ззаду за мною батальйон десантно-штурмовий на БМП. Більшості задача стояла якби живого розмінування траси. За сутки екіпаж мій підірвався 3 рази. І після 3-го підриву я отримав тяжке поранення. Після поранення Сергій Зінич переніс 7 операцій і втратив зір. А повернувшись додому, виявив, що усі обіцянки чиновників про безкоштовне житло, медичне забезпечення і навчання були байками. Нервові стреси багатьох уже поклали в землю. Дуже тяжко прийшлося от хлопцям саме після Афганістану. Війна із дембілем або з закінченням бойових дій в Афганістані і з виводом радянських військ з Афганістану не закінчилася для колишніх афганців. Вона тільки починалася і ще починалася більша і страшніша війна. Війна з чиновником. Саме війні з чиновниками присвятив своє життя вже ветеран війни в Афганістані. Із 2011-го Сергій Зінич очолює Рівненську міську організацію Української спілки воїнів-інтернаціоналістів. Із дня завершення війни минуло 250 років, втім відгомін тих подій досі виринає у спогадах. Новорічні свята перших років – це був кошмар був, коли оці всі петарди, хлопушки, взриви, фейерверки. Ідеш, думаєш, ні, я ж вдома. Що за взриви? Що за постріли? І таким мандражка все рівно брали. Роман Свирида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День». Рівняни змогли послухати номінанта премії Греммі Джоела Холмса. Відомий американський піаніст дав концерт у залі камерної та органної музики. Його приурочили до 5-річчя джазового клубу «Джем». Наша знімальна група завітала трохи раніше та побачила, як музикант готується до виступу. А
Американський піаніст Джоель Холмс готується до виступу у залі камерної та органної музики. Він – багаторазовий номінант престижної музичної премії «Гремі» та лауреат пісенного конкурсу Джона Леннона. Фахівці називають його найстильнішим піаністом Нью-Йорка та дивуються вмінню музиканта поєднувати класичний та авангардний джаз. Останній час Джоель Холмс активно гастролює нашою країною та приємно вражений місцевими слухачами. Тут гарна аудиторія, люди освічені, тямлять у музиці та духовно відкриті до тієї музики, яку я граю. Чимось нагадує американські церкви, які об'єднують людей у спільному духовному пориві, і ті дійсно проникаються музикою. До початку концерту лишається 20 хвилин. Рівненські прихильники джазу поспішають зайняти свої місця. Я думаю, що це досить високий рівень для нашого міста, і ми давно чекали 3 номінації на Гремі. Це досить хороший результат. І я сподіваюся, що ми ще побачимо такого рівня гостей. Багато людей, які прийшли, вони отримують багато задоволення від цього, тому що джаз – це музика така, яка в кожному серці є. Навіть той, хто ще не доріс або не розуміє, то все ж таки спіймає ці ноти, ці хвилі, і потім буде вже великим шанувальником цієї музики. Піаніст приїхав на запрошення рівненського джаз-клубу «Джем». Такий подарунок рівнянам джазмени зробили з нагоди своєї 5-ї річниці. Публіка зустрічає маестро бурхливими оплесками. Відомі виконавці приїздять до Рівного не вперше. Клуб вже запрошував до органного залу зірку джазу Дона Фрідмана. Загалом протягом 5 років джазмени організували більше 70 концертів за участю багатьох світових зірок. Також джемівці проводять один з найгучніших в Україні джазових фестивалів – Art Jazz Cooperation. Багато музикантів із Америки, з Нью-Йорка, з Чикаго. Так само у нас із Москви були музиканти, це солісти Большого театру, музиканти з Німеччини, Ніно Катамадзе, славнозвісно, з українських музикантів ми запрошували пікардійську терцію, Олега Скрипку, майже всі українські джазмени, які на теренах України зараз є, вони у нас були. У квітні до Рівного знову завітає грузинський гурт «Asia Soul». Також джазмени допоможуть «Альянс Францез» з проведенням французької весни, а своїм колегам з Волині – з організацією фестивалю «Музичні діалоги». Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Всеукраїнський турнір з міні-футболу «Пам'яті героїв Крут» розширює свою географію. Цьогоріч участь у ньому взяли представники 4 областей, загалом 10 команд. Хто у підсумку переміг, знає Володимир Струс. Юнацький турнір з футзалу «Пам'яті героїв Крут» у Рівному відбувається вже у 7-ме. Традиційні його фаворити – господарі, учні 26-ї школи. Рівненські хлопці виглядають впевнено. Я граю центральним нападаючим. Ця мені позиція подобається, тому що я влучно попадаю по воротах, мене всі хвалять, всі кажуть, що давай стань ти, будеш напереді стояти. І всі кажуть, що я добре там граю. Головний суперник рівнян – команда Луцька. Торік волиняни задовільнилися сріблом. Цього разу вони прибули 2 складами. Тренер гостей переконаний, його підопічні здатні покращити результат. Другий рік тільки. Я тренуюся цю команду. Зараз вже трошечки є прогрес, вже діти стараються. Так, стараємося щось новшество якесь внести, тренувальний процес, щоб не скучно було, щоб чогось навчились. Загалом у змаганнях бере участь 10 команд. Окрім рівнян та волинян, м'яча ганяють 10-річні футболісти з Дубна, Березного, Житомира, а також львівського райцентру Мостиська. Вже до нас просяться команди, які постійно грають в чемпіонаті України по дитячих командах у повищій лізі. І цього року рівень турніру вийшов, тому що вже команда Луцьку приєдналася до нас, команда Житомира, вже 3 командами цього року приїхала. Ну і рівень гравців виріс. У підсумку найсильнішою виявилася житомирська команда «Полісся». Волиняни, як і торік, посіли 2 місце, а рівнянам дісталася бронза. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Пульсар знову програв. Цього разу рівняни поступилися у Харкові «Авантаж політехніку» 62-93. Рівна боротьба була лише у 2-й 10-й хвилинці. В інших періодах пульсарівці значно поступалися господарям. Серед рівня найкращу гру продемонстрував Тарас Липін, який здобув 29 очок та здійснив 5 підбирань.
Таким чином наші хлопці і надалі посідають 14-ту сходинку турнірної таблиці. Наступну гру підопічні Михайла Переверзія знову проведуть на виїзді. У неділю на них чекає двобій з дублерами баскетбольного клубу «Київ». RTB.RV.UA, адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора. До зустрічі.